За минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, вісьмох поранено. Крім того, ще троє бійців підірвались на вибуховому пристрої. Тривають бої під Авдіївкою. Бойовики намагаються витіснити звідти українські підрозділи. Противник активно по всій лінії фронту використовує важке озброєння, зокрема міномети калібром 120 та 82 мм. Такі інциденти зафіксовано на Світлодарській дозі, це Троїцьке та Луганське, під Горлівкою – Зайцевий Майорськ, під Донецьком – Піски і Авдіївка. По наших позиціях всього було випущено більше 40 ворожих мін. Найскладнішою ситуація залишається під Авдіївкою, де сили антитерористичної операції вимушені регулярно відкривати вогонь у відповідь, аби припинити ворожі провокації.